В двокімнатній квартирі Надії Комарової немає жодного сантиметра, де б не сиділи червоні в чорну цятку комахи. Всі стіни обвішані, а полиці заставлені картинками, фігурками, подушками, посудом і прикрасами у вигляді сонечок. Якби парадоксально це не звучало, але тягнути жінку до бедриків почало ще до народження. Сонячне майбутнє їй напророкував батько. Цю історію декілька років тому жінці розповіла матір. Коли вона лежала в роддомі, папа вирізав ось цю от картинку і повісили прямо в роддомі туди їй, от над кроватю, от цю от картинку. А на картинці була маленька дівчинка, блондинка, повністю одета в костюмчик красний в горошок. Тобто вона була стилізована, ця дівчинка, ну, без усиків, в панамочці красній, під божью коровку. Вот. І это очень интересно, потому как, ну, я так понимаю, что, видимо, еще в тот момент Бог, может, хотел, чтобы я собирала божих коровок. Проте любов до бедриків прокинулася в серці Надії вже у свідомому віці. Подарунок подруги, невелика прикраса у вигляді сонечка, і стала точкою відліку. Після цього жінка почала скуповувати всі предмети із зображенням улюблених жучків. Сьогодні в її колекції 15 тисяч бедриків. Самий стремительний рост був іменно в перший рік, тому як коровок було дуже багато. И они же разные, и у меня же не было вообще в коллекции ничего. То есть, когда я там видела, например, часы в виде божьей коровки, да, мне их хотелось, там чайник в виде божьей коровки, мне хотелось что-то в одежде, какие-то заколки, да, какая-то ювелирная там продукция, да, что-нибудь. Мне это все очень нравилось, и я, ну, хотела это все как бы купить. У сонячній колекції є й ексклюзивні експонати. Ручної роботи з бронзи, скла, латуні, навіть з дерева манго. А деякі екземпляри приносять користь і в побуті. Підставки для зубних щіток, флакони духів, стільчики, тапочки, шарфики, мобільний телефон – и все это прикрашено сонечками. В коллекции очень много вещей, слава богу, тех, которые можно, в принципе, использовать в быту. Вот очень нужная вещь, вообще просто необходима, таймер. Если я что-то там готовлю кушать, пеку, или мне там надо время, то есть реально хороший таймер, часики такие, громко очень звенит. І, посмотрите, яка симпатична божа коровочка. Надія переконана, бедрики приносять удачу. Щоб її талісмани були ще ближче до тіла, зважилася на тату. Я проснулась і поняла, що мені треба бити татуїровку, божу коровку, що я хочу прямо. Я вирішила, що будуть дві божі коровки, які ползуть навстречу друг другу, просто на плечі. Ну, от так хотілося емоціонально мені чомусь, от срочно, щоб вони були навіть тут. Надія Комарова – триразова чемпіонка України. Її сонечка потрапили до Національної книги рекордів. Тоді поставила собі за мету – увійти до книги рекордів Гіннеса. І ось омріяний диплом у руках. Надія Комарова з міста Дніпро, обладательниця найбільшої в світі колекції божих коровок. Любим, дорожим, ценим. Надія поповнила список українок, які потрапили до книги рекордів Гіннеса. Вона в ньому 52-га. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».